для всіх тих, хто пам'ять владики Михаїла має в своєму серці. Бо нашим обов'язком – це не просто наше право чи наше бажання, але це є наш обов'язок. Наш обов'язок – пам'ятати про наших наставників. В наших селах, нині ми тільки що зі Львова приїхали, у Львові, у монастирі сестра Юліта, каже, нині дала на службу Божу за владику Михаїла, бо нині святого Михаїла. Люди по селах записують владику Михаїла в карточку за усопших. Владика є присутній. Він підійшов до Отця, підійшов до Господа, щоб в іншій формі бути присутнім. Щоб, певне, ще більш його те слово, яке він нам залишив у своїх проповідях, ще більшу силу мало. Я в цьому переконаний, що він кожної служби Божої, чи не молимося в Зарваниці, де він є похований, чи тут, у цьому катедральному соборі, Владика є присутній в духовний спосіб. І тому, власне, пам'ять про нього для кожного з нас може мати дуже велику духовну користь. Коли ми будемо роздумувати над його словом, коли ми будемо поступати так, як він, так, як сьогодні в цих свідченнях ми чули, і ми би ще і цілу ніч нам би було замало, щоб ті, хто пам'ятали, хто жили з Владикою, були поруч, могли би нам багато-багато ще розказати. В першу чергу митрополит Василій Семенюк, який, на жаль, сьогодні не зміг з нами бути, але він би міг розказувати тиждень про Владику Михаїла. І багато інших. І тому сердечна вдячність, що ви, ті автори фільму, допомагаєте нам уприсутнювати Владику сьогодні посеред нас. Я хотів подивитися весь фільм, правда? Думаю, тут багато з нас хотіло подивитися весь фільм, ну, тільки 6 хвилин нам показали, то знаєте, то так, як цукерка дати дитині, але тільки подавати, відломити кусочок, дати і сказати, ну, другим разом тобі набрешти. Дуже заохочую, дорогі, щоб ми подивилися цей весь фільм. Я маю надію, що нинішня презентація – це, власне, тільки маленький кусочок цукерка, а більша презентація з повним фільмом нас ще чекає. І я думаю, що ще треба буде у наших планах є ще майбутні, так би мовити, кроки того, щоб присутність Владики Михаїла була така посеред нас, така видима. Недавно ми з паном Романом були в його родинному селі в Борткові і в його родинній хаті. І там поруч є таке село Скнилів. І пан Андрій Недільський відкрив там такий краєзнавчий музей власний. І він знав дуже добре Владику Михаїла, пані Мирослава згадувала, що Владика себе назвав Книгоноша. Я також трохи маю пристрасть до книжок, так як Владика Михаїл. І зустрічаюся з різними тими, що люблять книжки. І старші особи згадують, як коли питають мене, хто ти є, я розповідаю, кажуть, так, ми знаємо, був Михайло. Він книжки носив у Львові. Але по тих свідченнях, які сьогодні вже були, ті його друзі по роботі, з тих ще, що старших осіб, які мені про нього розповідали, казали, ну, Михайло був завжди особливою людиною. Йому не можна було сказати поганого слова. Перед присутності нього не можна було сваритися. Коли Михайло був, то каже, щоби хтось там чи
100 грам видав, таке неможливо було. Але ми, не каже, не розуміли чому, бо ніхто не знав, що він підпільний священник, підпільний єпископ. Ніхто не знав. І хотілося б, дорогі, щоб ми почерпнули кожен зокрема. Ми, єпископи, священники, миряни, то й особливості водики, бо Бог нам його подарував. Не для того, щоб ми про нього гарно говорили, а щоб ви почерпнули те, чим Бог його був обдарував, бо так, як водик казав, це все були Божі дари для нього. Тому плануємо там собі скнилові на запрошення пана Анатолія і виставки зробити, і також цей фільм показати для тих львів'ян, які ще владика фактично був львів'яном, так? Щоб вони також хочуть, пам'ятають і просять, коли щось тут у нас відбувається, щоб їх повідомляти. І багато іншого плануємо, значить, бо владика є живий, і ми цю його живучість хочемо чинити дуже і дуже такою видимою. Тому дуже заохочую подивитися цей фільм. І хто не знав владику, хто може ніколи про нього не чув, з молодого покоління, зможе направду для себе взяти щось те, що так багато свідків каже особливо. Ще раз сердечна вдячність.